На порядку денному чергового засідання виконавчого комітету Хуської міської ради обговорили ряд суспільно важливих питань. Обговорили питання про затвердження плану невідкладних заходів із запобігання та протидії домашньому насильству, зокрема за ознакою статі, а також захисту прав осіб, які постраждали від такого насильства. Єдине, на що я хочу звернути увагу, ми виводимо поліклініку з складу нашої центрального комунального некомерційного підприємства лікарні імені Остапа Ліценського, тому що, як показав цей період двохрічної давності, поліклініка має мати юридичну особу, має бути окремо, і тут і первинка повинна діяти у команді разом із цим, тому що ми все об'єднали, склали до лікарні, зараз, як досвід показує, воно не дає своєї ефективності. Тому ми рухаємося в цьому плані. Нагальним було також питання про надання мешканцям Хуської територіальної громади статусу громадянина, який постійно проживає, працює чи навчається на території гірського населеного пункту. Друге питання, ми створюємо своє інвентар бюро для нашої громади, бо воно було розсіяно для району, для міста, окремо зараз ми створюємо. Ну і ряд поточних питань, де є рішення антимонопольного комітету, де є погодження всі. Ну, питання виділення одноразових допомог і питання структурне, бо зараз ми дуже готуємося серйозно до святкування 30-річчя незалежності України. Є багато рішень, де ми мусимо дати дозвола нашим спортсменам, нашим культурним працівникам у комплексі провести це свято. Окремі питання, які потребували додаткових роз'яснень, теж були розглянуті. Зокрема, поговорили про правосуб'єктність фізичних осіб у здійсненні конкретних правочинів. Затвердили висновок служби у справах дітей про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Однак дієздатність дитини починає бути від певного віку. Бо як дитина є неповнолітньою, то від її імені і в інтересах дитини діють її батьки. І тому так, як дитині не виповнилося 18 років, для того, щоб укласти певний правочин, потрібний дозвіл органу опіки і піклування виконавчого комітету для того, щоб в подальшому нотаріально завірити правочин. Міський голова також поділився планами святкування Дня Незалежності у місті. Виконком затвердив рішення про надання дозволу на проведення у місті Хуст чемпіонату світу зі стронгмену у ваговій категорії 110 кг. А з нагоди відзначення Дня Державного Прапора України громадські організації велооб'єднання дозволено провести велопробіг. Мені задають питання, чи будуть якісь дуже дорогі концерти і таке інше. Особиста моя думка і думка моїх однодумців, ми повинні провести красиво, гарно, але без великої помпи, тому що краще ці кошти витратити дітям, дати хворим бабусям на медикаменти і на інші заходи. Свято має бути, ми це повинні пишатися, але це має бути доступне свято, свято без зайвих помпезних виступів великих артистів, бо вони зараз тому просять великі суми коштів, тому свято ми проведемо красиво і гарно, але це все буде дуже скромно і дуже буде нормально, це я вас в цьому переконую.